Вітання усім, хто цікавиться політичним життям країни та стежить за роботою Верховної Ради. В ефірі проект «Парламент сьогодні» і ми продовжуємо максимально повно інформувати вас про те, як і над чим працювали депутати протягом цього пленарного тижня. Сьогодні п'ятниця і у студії для вас традиційно працюю я, Олександр Десятніков, і моя співведуча Наталія Андрущук. Я рада вітати усіх, хто у ці хвилини залишається разом з нами. Нагадую, що стежити за нашим ефіром тепер можна не лише завдяки телеефіру, а через цифрові платформи YouTube та Facebook. Окрім цього, тримаємо зв'язок в Instagram та Telegram-каналах. Отже, долучайтеся до нас, заходьте на соціальні мережі і стежте за роботою депутатів разом з нами. Окрім цього, на наших сторінках, я нагадаю, що весь тиждень тривало опитування на тему посилення карантинних обмежень. Наше питання звучало так: чи підтримуєте ви введення локдауну в Україні? Дякую усім, хто долучився до обговорення. Підсумки оголосимо вже протягом цієї години наприкінці нашої програми. Ну, а у світі сьогодні триває, точніше, цього тижня триває тиждень сітківки ока. Щорічні заходи в багатьох країнах проводяться з 2010 року. Їхня мета – підвищити обізнаність серед населення про найбільш поширені захворювання очей, що вважаються найбільш небезпечними серед усіх порушень зору. Проблеми з сітківкою можуть навіть призвести до повної сліпоти. Своєчасна діагностика дозволить виявити подібні проблеми і задовго до критичного стану. Ну, а наприкінці тижня, в останню п'ятницю вересня, тобто сьогодні, усі європейські країни популяризують розвиток шкільного спорту і наукової галузі. Зокрема, сьогоднішня п'ятниця під кінець дня трансформується у ніч вчених. А які ж трансформації очікують нас протягом цієї ефірної години? Про це далі в програмі. Пленарний тиждень у Верховній Раді. Презентація бюджету, деолігархізація та податкова реформа Зеленського. Уряд посилює карантинні обмеження. Жовта зона, обов'язкова вакцинація та ув'язнення за підробку ковід-сертифікатів. Підсумки міжнародного тижня. Президент в ООН та реакція українського парламенту на вибори до Російської Держдуми. І я вже готова представити наших гостей. Це пані Ірина Констанкевич, народна депутатка України, яка представляє позицію фракції група «Партія за майбутнє», є першим заступником голови комітету з питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Ірино, вітаємо вас. Доброго дня. І очікуємо в цій студії на Ігоря Васильєва, народного депутата, який представляє фракцію «Слуга народу». Він має з хвилини на хвилину з'явитися вже в цій студії. Ну, от, власне, прямо зараз готові поділитися інформацією. Перед тим, як поставити пані Ірині перше питання і почати обговорення, додамо цієї інформації. Закон про олігархів ухвалено. Попри суперечки та сутички у сесійній залі, за проголосували 279 народних депутатів. Документ про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті, розглянули за скороченою процедурою обговорення. До законопроекту було подано 1270 правок. Депутати голосували не окремо за кожну, а пакетом, тобто виділили вирішальні правки і виносили на обговорення саме їх. Така процедура, як і сам закон про олігархів, викликали прямо протилежні реакції народних депутатів. І ось деякі з них. Сьогодні ми з правлячою партією, з президентом приймаємо дуже чутливий, нервово чутливий для олігархату, для системи, яка існує досі в державі, закон. Це закон 5599 про олігархів, так званий. І опозиція увімкнула всі можливі важелі для того, аби зупинити розгляд цього законопроекту. Якщо хочуть, нехай приймають. Через півроку ми з вами разом будемо питати, де ж та боротьба з олігархами, де ж зруйновані монополії, де ж вплив на те, що у нас по телебаченню не буде ніяких політичних проєктів, де, що вони ще обіцяли, електронні декларації від олігархів, боротьба з корупцією. Ну, все ми будемо питати, в тому числі і що стосується ефективності роботи окремих органів влади. Ну і нагадаємо, президент України Володимир Зеленський 2 червня вніс до Верховної Ради так званий законопроект про деолігархізацію. Згідно з документом, Рада національної безпеки і оборони включатиме до реєстру олігархів осіб, які відповідатимуть щонайменше 3 із 4 ознак. Це значний вплив на ЗМІ, участь в політичному житті, бенефіціарне володіння компанією монополістом і статки понад 83 мільйона доларів за поточним курсом. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його
опублікування, його введуть у дію через півроку із дня набрання ним чинності. Отже, пані Ірино, які ваші враження від дня напередодні, від ухвалення цього закону? Як ви голосували і чого, власне, очікуєте від практичної дії вже цього закону? Я голосувала, як і наша фракція партії «За майбутнє», ми підтримали даний законопроект, і в нас були дискусії, зокрема, в якій частині. По-перше, ми підтримували ідеологію, що як саму ідею про те, що олігархат як явище, воно породжує корупцію, або це тісно пов'язані між собою поняття, і їх треба викорінювати. Але у нас було багато питань щодо форми і ефективності, і дієвості даного законопроекту. Тому ми подавали правки, і не усі були враховані, можна сказати. Через оцю процедуру скорочену? Так, через цю процедуру скорочену. Тому третє і найбільш таке суттєве наша претензія – це ця процедура. Ми вважаємо, що вона була недемократичною, і не було б великого страху, якби ми потратили додатково 3-4 години, але все ж таки пройшлися по поправкам. І це найголовніше. І що ми вважаємо, що не потрібно руйнувати ці парламентські принципи демократії, які у нас прописані в Конституції, і в регламенті. Тобто цього треба було дотримуватися. А те, що не дотримали цю демократичну процедуру, як вона це позначиться, власне, на виконання самого закону, і, до речі, на механізмах введення в дію? Окреме рішення так ухвалили от для так, такої процедури? Ну, по-перше, тепер створений прецедент. Це значить, вже можна застосовувати ці процедури і до інших законопроєктів. Тобто демократія поставлена під знак питання. Друге, це те, що власне ми до кінця самі не усвідомлюємо, за що ми проголосували, тому що називалися правки, і ми не могли навіть зорієнтуватися по ситуації. Таблиць на момент ухвалення даного законопроекту у нас не було. І це теж найважливіше. Тобто остаточна редакція до кінця не була в залі зрозуміла. Тобто, на чому я хочу наголосити, що власне отакі новації, вони призводять до неякісних результатів. І тому я можу десь там допустити, що хтось свідомо йшов на такі порушення, розуміючи, що ефекту від ухвалення даного законопроекту, а в подальшому закону, буде не стільки, скільки на нього очікували. Ну, а до нашого ефіру, як ми і анонсували, долучається Ігор Васильєв, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», член комітету з питань цифрової трансформації. Пане Ігорю, раді вас вітати. Говоримо якраз таки про першу тему. Це ухвалений закон про деолігархізацію. Як ви голосували і чого очікуєте від цього закону? Ми підтримали, як вся команда президента. Я скажу більше, нас підтримали і опозиційні фракції та групи. Я так знаю, що і «За майбутнє» підтримали. Пані Ірина, що ти говорила про це? Насправді, в залі був майже консенсус щодо прийняття цього законопроекту. 279 – це дуже так близько, да, навіть до конституційної. Так, і там були певні хвилювання, але це було спричинено, скажімо так, однією-двома фракціями більше. Це ОПЗЖ та ЄС, які не схотіли разом з усіма іншими групами та фракціями напрацювати певний варіант, коли там кожні зможуть виступити по своїх правках, коли зможуть захистити в тому числі свої правки. І тому вийшло так, що ми ж знаємо про поправочний спам, і, скажімо так, ОПЗЖ сказали, що вони будуть наполягати на всіх 350 своїх правках. А це ні багато, ні мало, 5 годин весь парламент буде слухати їх монолог. Це не завжди коректно по відношенню до колег, скажімо так. Пане Ігорю, але те, що порушили от, власне, оцю процедуру, коли не дозволили депутатам заслухати з парламентської трибуни їхні правки, да, як перед цим наголосила пані Ірина, от як це позначиться на самому законопроекті, на виконанні його? На який ефект можна очікувати? Чи досягнемо ми за таких умов, як він голосувався у сесійній залі, ухвалювався, скажімо, того позитивного ефекту, на який ми очікували, на реальну боротьбу із олігархатом? Ніяк воно не буде. Це навіть не порушення, це, скажімо, певна процедура, яка передбачена регламентом. Це стаття 45, стаття 119 регламентом. Просто вона не застосовується і не застосовувалася раніше, оскільки йшли по більш звичним процедурам і по кожній правці кожен міг розповісти. Але ми бачимо в минулому році, що набирають оберти поправочний, так званий поправочний спам, коли
скажімо так, законопроект 56.00, там 11 тисяч правок. Якщо ми його по кожній правці будемо розглядати, це нікому, скажімо, не хочу образити, але всі ці правки вони на комітетах розглядають. Від всіх партій, від всіх фракцій, від всіх груп є представники там. Пане Гіру, ну коли ви згадали, давайте і додамо якраз таке інформації. Податкову реформу Зеленського відклали та можуть взагалі зняти з розгляду цього тижня. Резонансний законопроект під номером 56.00 є бюджетонаповнюючим та має принести до кошторису наступного року понад 30 мільярдів гривень. Уряд вже врахував ці кошти в дохідну частину бюджету 2022, втім податкові зміни не узгоджені і досі. І поки достеменне невідомо, наскільки швидко народні депутати зможуть прийняти документ в цілому. Оскільки до законопроекту подано понад 11 тисяч поправок. Наразі у «Слузі народу» збирають 150 підписів за розгляд законопроекту за скороченою спецпроцедурою, за якою, зокрема, напередодні вже розглянули і ухвалили президентський закон про олігархів. Ви знаєте, що до цього законопроекту подали близько 12 тисяч поправок. У нас немає такої можливості, розкоші і в бюджеті коштів для того, щоб парламент розглядав це місяцями і цілі сесії один законопроект. Тому ми будемо запускати спецпроцедуру. Я думаю, що колись зберуть підписи. Пані Ірино, тобто спецпроцедура очікує і законопроект 56.00. Очікували, що його також цього тижня будуть розглядати, але наскільки я зрозуміла, певний консенсус знайшли і поки невідомо. Наскільки його відклали, так, незрозуміло. Наскільки мені невідомо, але я знаю, ми обговорювали і обговорювали нашою депутатською групою і з колегами. Знову ж таки, є критичні міркування щодо змісту даного законопроекту, зокрема до тих статей, які реально могли би принести наповнення в бюджет, їх уже немає. Тобто багато норм вилучених. Тобто і 30 мільярдів очікуваних немає? Ну, вчора ми рахували, трошки було часу, ми допускаємо, що йдеться про 8-10 мільярдів. Реально, які можуть бути? Реально, які всього можуть, нашого? Так. От, це економісти, і, власне, він вихолощений, на думку наших фахівців, які достатньо глибоко його проаналізували, тому таких проривів економічних, які нам обіцяли на початку, 56.00 не принесе. Друга обставина, що ми бачили, що, власне, ці податки передбачалося знімати із аграріїв, із сільських мешканців. Тобто це, на мою думку, не ті категорії, я мажоритарниця, я представляю сільський округ, з яких можна от ці податки видушувати. Я вважаю, що нам потрібно було більш ефективно подивитися на вітчизняну економіку і знайти ті можливості, які дійсно могли б принести наповнення у бюджет. Ну, поки що така ситуація, ми не побачили остаточний варіант, тому це тільки за підсумками того, що до нас прийшло із комітету профільного. Пане Ігорю, а як же ж тоді працювати над бюджетом? Цього тижня комітети профільні вже почали постатейно розглядати бюджет, коли немає оцих 30 мільярдів і невідомо, що буде з цим законопроектом, як можна формувати бюджет на наступний рік? Дивіться, ми розглядаємо бюджети і навіть в презентації, яку нам представлені робив Мінфін, там і вказано, які кошти передбачаються надходження саме з 56.00. Хочу сказати, що це не зовсім так, як зазначила Ірина, що значно звужується сума надходжень, можливі певні корективи, але це залежить, скажімо, від світових, наприклад, світових цін на залізну руду. Якщо вона буде значно знижуватися, то в цьому законопроекті передбачається там диференційна ставка акцизу саме з залізної руди. Отже, при певних обставинах вона, ця сума може збільшуватись, а може дещо зменшуватися. Отже, але в цілому на 30 мільярдів, я думаю, ми вийдемо в наступному році. Оскільки, тобто знайдете, да, цю суму? Звичайно. Оскільки по багатьох напрямках там йде, наприклад, індексація тих зборів, які вже не індексувалися і не змінювалися в абсолютних величинах, скажімо, з 2016 чи 2015 року. Скажімо, екологічні податки, вони дещо збільшуються. Я думаю, що якраз на цю суму вона є поміркована. Для того, але коли можете ухвалити відповідний законопроект, оскільки він, як бюджетонаповнюючий, йде до бюджету наступного року? Ну, по суті, ці цифри вже потрібні зараз. Сподіваюся, наступний пленарний тиждень ми разом з колегами плідно попрацюємо. І це
і приймемо цей законопроект. Так, розглядається, звичайно, що це буде певна так звана спецпроцедура. Ми не зможемо пройти по всім 11 тисячам правок, але це може бути не зовсім так, як ми вчора приймали, а може кожен, хто подавав правки, йому надасться по 5 хвилин і буде змога захистити весь свій пакет правок, які він вніс. Отже, буде і захищена депутатська, скажімо так, право. Ще один гарячий день вас точно очікує у парламенті. Додамо інформацію. Додамо інформацію по бюджету. Отже, цього тижня у Верховній Раді офіційно стартував бюджетний процес. У вівторок міністр фінансів із парламентської трибуни представив макроекономічні показники, за якими країна житиме весь наступний рік. Кабмін обіцяє зростання зарплат, особливо медиків, стабільний курс гривні, зниження інфляції та рекордне за останні десятиріччя зростання ВВП. Наскільки проект є реалістичним та збалансованим, над цим питанням тепер працюють народні обранці у профільних комітетах. Станом на сьогодні найбільше зауважень до видатків на субсидії, фінансування науки та культури, а також підтримку місцевих бюджетів. Нагадаю, до 1 жовтня депутатські правки та пропозиції мають бути направлені до профільного комітету з питань бюджету. Там нині гаряче триває постатейний аналіз фінансово-економічного паспорту країни. Нагадаю, що в першому читанні бюджет мають ухвалити не пізніше 20 жовтня, а в цілому, згідно вимог законодавства, бюджет на 2022 рік має бути ухвалений до 1 грудня. Головний фінансовий документ нашої країни є бюджетом інвестицій в людину, країну та майбутнє. Найважливіший пріоритет – це медики, які перебувають на передовій боротьбі з ковід. Військові, які захищають Україну, ветерани війни, яким ми безмежно вдячні за відвагу та мужність. Вперше з 2017 року ми плануємо збільшити стипендії студентам та надати рівні можливості для кожної дитини отримати якісну освіту. Зарплата лікаря буде більше 20 тисяч гривень, для середнього медичного персоналу – 13,5 тисяч гривень. На боротьбу з ковід планується спрямувати орієнтовний ресурс 22 мільярді гривень, що на 5 мільярдів гривень більше, ніж цього року. Отже, пані Ірино, ви висловлювали зауваження, от, зокрема, Наталка у своїй підводці згадала субсидії, наука та культура та місцеві бюджети. Це от найбільше зауваження народних депутатів. Ви згодні з цим? Погоджуюсь на усі 100% і тільки прокоментую. Щодо науки, от мені зараз надсилають платіжки щодо зарплат, які отримують науковці Академії наук, Інститут українознавства Крипкевича, кандидат наук, старший провідний працівник отримує зарплату 6 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, яку науку можна робити із зарплатою в 6, 9, 10 тисяч гривень? Ну, тобто це нонсенс, це абсурдно. І це вже така ситуація з фінансуванням української науки, вона триває не перший рік. І ми не один раз, і навіть у вашій студії говорили, якщо ми хочемо, щоб у нас Україна була країною майбутнього, нам потрібно думати про інвестицію в науку, в різноманітні, як гуманітарні, так і прикладні науки, для того, щоб у нас був потенціал для руху вперед. Це щодо науки. Культура взагалі зменшення, ми бачимо фінансування у бюджеті наступного року. І ми вже тільки так принагідно говорили, але з наступного тижня ми будемо говорити по конкретним програмам, але насправді ми бачимо, що на фінансування Українського інституту книги жодного її копійки немає, тобто це бібліотеки будуть позбавлені практично книг, а ми, ну, хоча б якось, але підтримували, от 2 мільярди було на придбання книг для бібліотечної мережі України. Цього зараз немає. Немає на українське кіно, немає на інші гуманітарні програми, на Український інститут, який презентує Україну у світі. І я вважаю, що для науки і для культури це якраз критичні такі цифрові показники, які, ну, ставлять питання, чи вони виживуть, чи вони не виживуть. Тому ми будемо все робити для того, щоб відстояти фінансування, не просто повернути на цифри минулого року, а щоб це було збільшення у бюджеті 2022. Де взяти ці кошти? Я думаю, що Мінфін добре знає, де їх взяти. І, до речі, і 56.00, напевно, треба повернутися було б до деяких статей, щоб наповнення було дійсно в межах хоча б 25-30 мільярдів. Пане Ігоре, яке ваше бачення, які, можливо, ваші претензії до певних напрямків фінансування
у наступному році. І я би ще би наголосила, власне, на зарплатах медиків. Якщо наука отримає 60 тисяч, то медики, уряд каже, що в наступному році лікарі будуть отримувати щонайменше 20 тисяч. Щоправда, от ми поки слухали синхрон Марченка, обговорювали, встигли обговорити це питання, що не всі медики зможуть отримати таку зарплату. Щоб високу зарплату медики отримали, має відбутися їхнє скорочення. Це дійсно так? Скажу так, що медики вже останні кілька років у нас і так ми бачимо, особливо в сучасності коронакризи і епідемії, бачимо на передовій. Так, звичайно, що може бути певне скорочення по деяких напрямках, особливо коли йде спеціалізація лікарень, коли зменшується кількість населення, то ми розуміємо, що певних фахівців, можливо, так багато, як це було, скажімо, 10-15 років тому, коли у нас населення було до 50 мільйонів, а зараз у нас, скажімо, 37 до 40, то, звичайно, їх, можливо, так багато і не потрібно. Я маю на увазі про те, що може бути оптимізація певна, їх або перепрофілювання, або на інші посади переведення. Щодо заробітних плат для тих медиків, які зараз працюють, то вони, звичайно, будуть збільшуватись. І профільний комітет нам давав своє заключення про те, що 20 мільярдів, які додатково підуть саме на фінансування цих заробітних плат, їх буде достатньо для того, щоб ми побачили для лікарів заробітну плату в 20 тисяч. А для середнього персоналу це буде 14 тисяч. Хочу сказати, що ці кошти все одно ж йдуть на лікарський заклад лікувальний. І, звичайно, можуть бути запитання, як ці кошти перерозподіляються вже самим закладом. Але, я думаю, будуть і рекомендації, і Кабміном розроблені для того, щоб кошти йшли не на адміністративних фахівців, а безпосередньо на лікарів. Щодо, хочу сказати і про те, що зауважити, що Ірина зазначила, не вистачає коштів на певні галузі. Я як представник Комітету з питань цифровізації хочу сказати, що ми також вважаємо, що по нашому напрямку дещо недофінансування вийшло, оскільки ми бачимо, в цьому році йде і напрямок, нам потрібно всю країну покрити інтернетом, щоб ми рухались, і навіть потрібні кошти, так? Так, додаткові кошти. В цьому році у нас, скажімо так, ми зробили так потужний крок в напрямку в цьому, і велику кількість населених пунктів без інтернету буде до кінця року він проведений. Це дуже добре. Нам потрібно розбудовувати мережу ЦНАПів, щоб люди могли отримувати адміністративні послуги, оскільки у нас вже все майже цифрове. І ми також зараз передбачено на Мінцифри 5 мільярдів з невеликим. Ми в середу на комітеті пропонуємо додатково дофінансувати на 3 мільярди. Зрозуміло. По певним програмам, по перепису населення, який буде. Я вважаю, що і по іншим напрямкам, хто аргументує, то може... Пані Ірино, а що там не так із місцевими бюджетами? Чи побачили ви в проєкті на наступний рік збереження у цій філософії децентралізації бюджетної? І от, зокрема, з тими додатковими повноваженнями, чи профінансовані вони? Чи перекладаються можливості також разом з повноваженнями на місця? Так, ви запитали про дуже важливі речі. Справа в тому, що в попередні роки, тоді, коли почалася децентралізація, були дотаційні кошти на підтримку громад. Так ось, в бюджеті вже наступного року таких коштів на розвиток громад не передбачено жодної копійки. Але повноваження передані на місця. Тобто місцеві бюджети мають забезпечити соціальну сферу, культуру. А от якщо ми говоримо про культуру, то це бібліотеки, утримання будинків культури, музеї. Все, що колись фінансувалося з державного бюджету, воно перекладено на місцеві бюджети. Освіта, я маю на увазі позашкільну освіту, мистецьку освіту, це теж. Спорт і багато інших видатків, які колись були на державному бюджеті, вони перекладені на місцеві. І реально, я маю інформацію від спільнот, асоціацій, частина громад, вона коливається від 40 до 50%, вони не зможуть вповні цей функціонал без державної підтримки виконати так, щоб забезпечити конституційні гарантії українців. Отже, без підтримки держави тут впоратися неможливо. І, очевидно, треба ставити питання про субвенції.
І, до речі, наш комітет запропонував культурну субвенцію, як ми її називаємо простою мовою, тобто на потреби культури, щоб держава прогарантувала певні субвенції. І ми зараз розглядаємо в комітеті законопроект, яким триває дискусія, чи це має бути субвенція на зарплату працівників галузі культури, чи це мають бути видатки на певні якісь матеріальні речі для забезпечення от культурних послуг. Я думаю, що все-таки будуть схилятися до другого варіанту, але так як в освіті, так як в медицині, так і в культурі, очевидно, треба йти шляхом субвенцій, інакше ми зруйнуємо те, що ми тримали і, власне, розвивали впродовж 30 років, пані, а то й більше. Ну, хочеться вірити, що вдасться відстояти ці позиції, зокрема, і вашому комітету. Пане Ігорі, а от, власне, все ж таки, з приводу місцевих бюджетів, на них сьогодні найбільше навантаження, особливо в період опалювального сезону. Це питання сьогодні будемо слухати під час години запитань до уряду. Отже, з тарифами потрібно розбиратися, на місцевий рівні також це питання переклали. Як виходить? Хочу зазначити, що не зовсім переклали на місцеві рівні, оскільки держава забезпечує для комун теплоенерго постачання газу, скажімо так, для опалювання на рівні 7,40. Це доволі прийнятна ціна, скажімо так, і можна. Тобто комерційна ціна, вона також буде зафіксована, так, для теплокомуненерго? Скажімо так, ту ціну, яку дає держава на місця, вона буде в такому форматі. Отже, потім єдине, що переклали на місцеві, скажімо, не на бюджети, а на місця, це те, що рішення про те, піднімати тарифи чи не піднімати, буде приймати саме місцеві ради. Оскільки ми, скажімо, бачимо децентралізацію, деякі громади більш потужні, і вони можуть забезпечити не підняття, скажімо так, тарифів для населення, а деякі громади будуть знати, що саме на рівень там 15-10% від того, як зросла ціна на газ, вони будуть в тому числі поступово підніматися. Пане Ігорю, пані Ірино, маємо кілька хвилин до завершення. Коротко, не можемо не поцікавитися вашою оцінкою тієї статистики, яку ми спостерігаємо цього тижня. Пані Ірино, маємо осінній антирекорд 9058 підтверджених випадків коронавірусу. Чи занепокоюють вас ці цифри, чи контролюється ситуація урядом? Це результат вакцинації, і воно було прогнозовано, що його усім... українці не хочуть вакцинуватися. Я думаю, що провалена інформаційна кампанія, роз'яснювальна кампанія. Тобто, треба було про це думати ще з осені і, очевидно, більш активно таку здійснювати роботу. Тому зараз уряду перед зимові місяці треба все ж таки активізувати таку інформаційно-роз'яснювальну роботу і більше не кнутом, а все ж таки якимось пряником, заохоченням і якимись пільгами, але все ж таки ідею вакцинації впроваджувати в реальне життя. Тобто не стільки штрафами і лякавками, так, більше стимулами. Пане Ігоре, а от власне з приводу штрафів, відповідний законопроект урядовий може з'явитися вже найближчим часом в Верховній Раді, там запроваджують штрафи високі, до речі, за підробку цих ковідних сертифікатів. Ну, от, власне, з приводу вакцинації, вона має бути обов'язковою для деяких категорій населення, зокрема вчителів і держслужбовців. Кнутом чи пряником? Яка ваша позиція? Мені здається, потрібно і кнутом, і пряником в тому числі. Ми бачимо, що більш дієві це, звичайно, пряники, коли спонукають і заклади, певні громади вони фінансують, і премії, можливо, видають, і безпосередньо, якщо не помиляюся, Івано-Франківськ, вони там 1 мільйон гривень на той заклад освіти, який 100% буде фінансуватись. Також я знаю, що Кабмін на громади давав стимул, перша громада, яка там більше 50%, ну це у нас по Сумській області було, більше 50% вакцинується, отримує там 10 мільйонів на розвиток інфраструктури. Такі стимули, я думаю, вони змусять людей вакцинуватися. Хочеться вірити, що ще не пізно і уряд врахує. Скажу чесно, своїм прикладом я також вакцинувався і всіх до цього спонукаю. Є велика кількість різноманітних вакцин. І тому можна це зробити і впевнений. Дякую вам дуже за те, що завітали до нашої студії, долучилися до ефіру. Ірина Констанкевич, народна депутатка України, представниця депутатської групи партії «За майбутнє», перший заступник голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, та Ігор Васильєв, народний депутат від фракції «Слуга народу», член комітету
Комітету з питань цифрової трансформації. Дякуємо вам за участь в ефірі. І я нагадую, що стежити за нашим ефіром тепер можна не лише завдяки телеефіру, а й через цифрові платформи YouTube та Facebook. Окрім цього, тримаємо зв'язок в Instagram та Telegram-каналах, отже долучайтеся там, де вам зручно, і стежте за роботою депутатів разом з нами.